Важко у навчанні, легко у бою. Цей невеличкий тісний хол академії вміщує чи не усю зброю прикордонної служби. Викладачі запевняють, кожен курсант-випускник нею володіє досконало. Гранатомет також це потужна протитанкова зброя, заряд, який вистрілює, він здатний вразити будь-який броньований об'єкт противника, включаючи танки, включаючи, звичайно, БМП, бронетранспортери і так далі. АГС-17 – автоматичний гранатомет, станковий, який зараз надзвичайно широко використовується при веденні бойових дій. І, відповідно, він є на оснащенні як наших підрозділів, так, на жаль, і підрозділів нашого противника. Крупнокаліберний кулемет Дігтярєва-Шпагіна ДШК. Він також нещодавно надійшов на оснащення Державної прикордонної служби. Застосовується для враження живої сили противника, легкоброньованих об'єктів. А це вже тренувальний Редмен. Не жарко? Ні, нормально, хорошо. Нормально? Ні. А що, можна там присісти в ньому? Звісно, можна. Просто як груша. Можна і побитися, не тільки присісти. На ньому курсанти стають асами з бойових єдиноборств. Удари наносяться в повну силу руками, ногами, і гумовим кійком, ласочка. І гумовим кійком єдине обмеження – це обмеження на вольовий вплив на суглоби військовослужбовця. Тобто це використовується як вже крайній рівень, для крайнього рівня підготовки військовослужбовців, для того, щоб вони могли нанести удар в повну силу і відповідно відчути, що таке удар в повну силу навіть з засобами захисту. Далі розвідка. Безпілотник за кілька тисяч гривень. Дрон майже такий же, як нині використовують на фронті. Ми досить оперативно імплементували матеріал з безпілотних літальних апаратів в наш навчальний процес. Ми вивчаємо як питання його безпосередньої експлуатації, використання, так і питання застосування даних, отриманих з ним для ведення бойових дій. Тобто це один із ефективних способів отримання розвідувальних даних. А це гордість експозиції – зброя українського виробництва. Тренувальний варіант пістолета «Кордон». Він дешевший, легший і економніший за відомий пістолет Макарова. Так само виймає її з кобури, так само проводить її в готовність до стрільби, так само виконує вправу стрільбу. Але разом з тим кількість боєприпасів, верніше, вартість цих боєприпасів в 4 рази менше, наприклад, чим боєприпасів до пістолета Макарова. Подальшому курсанти переходять на бойову зброю, пістолет Макарова, тульський Токарів, оскільки необхідно випрацьовувати навички стрільби вже з більш потужним бойовим набоєм. Утім, яка б досконала і вражаюча зброя не була, її призначення – вбивство. Лише за останній тиждень у зоні антитерористичної операції позиції українських військ були обстріляні 438 разів. 9 армійців загинуло. І як би жорстоко це не звучало, але війна на Донбасі стала поштовхом для розвитку як самої прикордонної служби, так і системи підготовки кадрів. В академії запевняють, якість знань, умінь і навичок випускників від того не постраждала, навіть більше. Лише за рік держзамовлення вишу зросло удвічі. Ми практично за цей навчальний рік перебудували навчальний процес по всім навчальним курсам. Перейшли на нові навчальні програми і перший курс, і другий курс, і третій курс. А також посилена військово-прикордонна компонента практично на всіх курсах. У боях за Україну брали участь понад чверть тисячі хмельницьких прикордонників. Тепер усі вони чекають на отримання відповідного статусу. Ще стільки ж чекають на власне житло. Ще рік тому перспектива мати від держави квартиру була доволі примарною. Нині, у 2016-му, перші 34 родини прикордонників мають справити новосілля. Так, принаймні, запевняє ректор. 226 квартир. У нас на сьогоднішній день черга 270 чоловік, але ж там в черзі є люди, які вже мають житло і стоять на розширення. Тому ми, якщо реалізуємо оцей план забудови, то ми практично задовольнимо потреби академії в капітальному будівництві. 28 травня українські прикордонники святкуватимуть професійне свято. З нагоди події 63 військовослужбовців отримали державні і відомчі нагороди. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Важко у навчанні, легко у бою. Цей невеличкий тісний хол академії вміщує чи не усю зброю прикордонної служби. Викладачі запевняють, кожен курсант-випускник нею володіє досконало. Гранатомет. Також це потужна протитанкова зброя, заряд, який вистрілює, він здатний вразити будь-який броньований об'єкт противника, включаючи танки, включаючи, звичайно, БМП, бронетранспортери і так далі. АГС-17 – автоматичний гранатомет станковий, який зараз надзвичайно широко використовується при веденні бойових дій і, відповідно, він є на оснащенні як наших підрозділів, так, на жаль, і підрозділів нашого противника. Крупнокаліберний кулемет Дігтярєва-Шпагіна ДШК. Він також нещодавно надійшов на оснащення Державної прикордонної служби. Застосовується для враження живої сили противника, легкоброньованих об'єктів. А це вже тренувальний «Редмен». Не жарко? Ні, нормально, хорошо. Нормально? Ні. А що, можна там присісти в ньому? Звісно, можна. Це просто як груша. Можна і побитися, не тільки присісти. На ньому курсанти стають асами з бойових єдиноборств. Удари наносяться в повну силу руками, ногами, гумовим кийком. Єдине обмеження – це обмеження на больовий вплив на суглоби військовослужбовця. Тобто це використовується як вже крайнього рівня підготовки військовослужбовців для того, щоб вони могли нанести удар в повну силу і відповідно відчути, що таке удар в повну силу навіть з засобами захисту. Далі розвідка. Безпілотник за кілька тисяч гривень. Дрон майже такий же, як нині використовують на фронті. Ми досить оперативно імплементували матеріал з безпілотних літальних апаратів в наш навчальний процес. Ми вивчаємо як питання його безпосередньо експлуатації, використання, так і питання застосування даних, отриманих з ним для ведення бойових дій. Тобто це один із ефективних способів отримання розвідувальних даних. А це гордість експозиції – зброя українського виробництва. Тренувальний варіант пістолета «Кордон». Він дешевший, легший і економніший за відомий пістолет Макарова. Так само виймає її з кобури, так само проводить її готовність до стрільби, так само виконує вправу стріль. Але разом з тим кількість боєприпасів, верніше вартість цих боєприпасів в 4 рази менше, наприклад, чим боєприпасів до пістолета Макарова. Подальшому курсанти переходять на бойову зброю, пістолет Макарова, Тульський Токарів, оскільки необхідно випрацьовувати навички стрільби вже з більш потужним бойовим набоєм. Утім, яка б досконала і вражаюча зброя не була, її призначення – вбивство. Лише за останній тиждень у зоні антитерористичної операції позиції українських військ були обстріляні 438 разів. 9 армійців загинуло. І як би жорстоко це не звучало, але війна на Донбасі стала поштовхом для розвитку як самої прикордонної служби, так і системи підготовки кадрів. В академії запевняють, якість знань, умінь і навичок випускників від того не постраждала, навіть більше. Лише за рік держзамовлення вишу зросло удвічі. Ми практично за цей навчальний рік перебудували навчальний процес по всім навчальним курсам. Перейшли на нові навчальні програми і перший курс, і другий курс, і третій курс. А також посилена військово-прикордонна компонента практично на всіх курсах. У боях за Україну брали участь понад чверть тисячі хмельницьких прикордонників. Тепер усі вони чекають на отримання відповідного статусу. Ще стільки ж чекають на власне житло. Ще рік тому перспектива мати від держави квартиру була доволі примарною. Нині, у 2016-му, перші 34 родини прикордонників мають справити нове весілля. Так, принаймні, запевняє ректор. 226 квартир. У нас на сьогоднішній день черга 270 чоловік, але ж там в черзі є люди, які вже мають житло і стоять на розширення. Тому ми, якщо реалізуємо оцей план забудови, то ми практично задовільнимо потреби академії в капітальному будівництві. 28 травня українські прикордонники святкуватимуть професійне свято. З нагоди події 63 військовослужбовців отримали державні і відомчі нагороди. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.